Прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. У студії Софія Шемитуха та Ірина Каразуб. Доброго вам ранку. Сьогодні п'ятниця, це чарівне слово, 20 грудня. 21-го. 21-го? О, бачите, я живу ще минулим днем. Сьогодні 21 грудня, ми прокидаємося разом з карпатським ранком. Звичайно, насолоджуємося тим, що сьогодні п'ятниця, нехай субота робоча, але все рівно вона дає надію те, що буде такою легшою, набагато легшою, простішою, зможна буде все-таки відпочити. Так, але сьогодні також день народження кросфорду, такий цікавий день, і кросфордом, як всі знають, називають отаку головоломку, бачите, у вигляді сплетених між собою клітинок. І завдання гравця – вгадати всі слова і їх перетини, так? Що, Софія, будемо грати? Так, ми будемо грати. Чуєш, Ір? А ти знаєш, як буде Бог Сонця, один із головних богів у давньоєгипетській релігії? Чотири букви. А, чекаю, чому чотири? Бо тому що чотири. Там їх багато назв було, я не можу пригадати. Амон, Атон. А, Амон тоді. Амон? Так. А не я схиляю, що Атон. Ладно, давай напишемо. Окей. А, і там, де он, а та от одну букву вгадаємо. Чор. Ну, тоді треба якісь, якщо це по вертикалі, я не знаю, то як? Так, це по вертикалі, але то, значить, треба по горизонталі щось, знайти. Щоб зрозуміти. Зараз я знайду цю букву. 8. Давай поки розкажемо, які в нас кросворди є, поки я тут шукаю. О, я не знаю, які в нас кросворди є. Є дуже багато видів кросфордів. Це хіба що ти мені кросфорд. Розкажеш? Гаразд, добре, це класичний кросфорд. Я не вивчала кросфорд. Цю тему. Горизонтально і вертикально. Я просто фанат кросфордів. Він складається з такої сітки, горизонтально і по вертикалі потрібно вирішувати. Також дуже популярний сканворд. Це от фактично, ну, от такий, як в мене ось тут є. Бачиш, коли є картинки, клітинки і... Щось схоже по горизонталі і вертикалі, але трішки інакше, видозмінено. Скандинавський кросфорд. Також циклічний кросфорд, циклокросфорд. Я такі не вирішувала. А я люблю, ну я не знаю, чи це правда кросфорди вважаються. Я люблю японський. Цифрові оці судоку? Чи ні, такі, не що? Судоку. Я судоку кажу. Я не знаю. Я люблю японське, маю на увазі, замальовувати. Тобто там виходить, ти рахуєш клітинки, і там виходить картинка. А я не вмію це виробити. Ось, я ніколи цікаво. Не грала. Я завжди дивилася таке дивне поле, і я не розуміла, що там потрібно вирішувати, що замальовувати. Якось воно сканворд, от звичний, ти звичний. То ти вже знайшла чи не знайшла? Ні, не знайшла, я з тобою говорила. Ну, якщо ти так будеш довго шукати, то ми не вирішимо цей сканворд. Скажи мені столицю Норвегії. О, ага. Я не пам'ятаю, чесно тобі кажу. Осло? Так, поки Софія позорить мене в прямому ефірі, я думаю, краще зробити руханку і займатися доброю справою. Студійному годинку 7:10 і у студії традиційно ми, Софія Шемитуга та Ірина Каразуб. І сьогодні п'ятниця, вже п'ятниця, 21 грудня. Знаєш, собі думаю, як це ж прокинутися в п'ятницю, здавалось би, так хочеться поспати, вже хочеться, знаєш, відпочити. Все-таки подушка інколи – це найкращий друг. Що не кажемо. Але ми готові вже розказувати вам про те, що сьогодні за день, а саме день зимового сонцестояння з 21-го в ніч, з 21-го на 22 грудня. У нас сьогодні буде найдовша ніч і найкоротший день. Так. І сонце пройде якраз у цю точку, коли кажуть, що це сонцестояння, саме в 10:30 вечора сьогодні вночі, тож... Можна сьогодні великий день. Каже, що з цього дня потрібно змінювати щось в житті, тому перша наша гостя якраз розповість, як до Нового року виконати все старе і прийти в 2019 із новими, з новими емоціями, враженнями, ну, можливо, з новим, хто так казав, було опитування, і хлопець сказав, нехай Святий Миколай принесе мені нову дівчину.
Може, з новою дівчиною, хлопцем. Ну, всього нового вам, іншими словами, бажаємо. А і також розказуємо про топ-5 подій останнього дня, вчорашнього, що такого цікавого відбувалося у нас на Прикарпатті. Ну, звичайно, ми починаємо з якоїсь всеукраїнської новини і переходимо завжди на Прикарпатську. Вчора була така топ-новина про те, що Рада прийняла закон про перейменування Української православної церкви Московського патріархату на Російську православну церкву в Україні. Тому за кілька місяців церква має змінити. Були доволі протести і такі суперечки. Навіть, як завжди, побилися в нашій Раді. Ну, тим не менше, будемо бачити, як це відбуватиметься. Так, ми слідкуємо за подіями. І втім, що ж відбувалося на Прикарпатті? Прикарпаття отримало 26 тисяч доз американської та бельгійської вакцини проти кору, паротиту та краснухи. І в Івано-Франківську їх залишилося 5 тисяч доз і розподілили відповідно між поліклініками і вже почали використовувати у роботі. Тож унікальні ці вакцини й тим, що вакцинуватись можуть і дорослі, а щеплення проти кору, паротиту та краснухи обов'язково має зробити група ризику – діти, вчителі, медики і ті, хто були в контактах з хворими, а також військові. А дітей вакцинують в рік та повторно у 6 років. Також вчора в Івано-Франківському обласному фтизіопульмонологічному центрі відкрили кімнату позитиву. Щороку близько 200 дітей Франківщини перебувають на лікуванні у відділенні легеневого туберкульозу та менінгіту. Тож мета проекту – створити комфортний та яскравий простір, де діти зможуть проводити вільний час. Ось одна з мам, наприклад, пані Анна, разом з 3-річним сином Стасом задоволена кімнатою і розказує, що кімната дуже гарна, дітки приходять гратися і їх тут навчають. Також вони знайомляться в кімнаті, проводять багато часу. Ну, тобто сміх – це завжди позитивні емоції, теж добрі ліки. Та також бурштині РИБГОСП заплатить понад 670 тисяч гривень екологічної шкоди, зумовленої засміченням земельних ресурсів через порушення природоохоронного законодавства. Ну і, власне, порушення виявили державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища області під час перевірки у 2017 році. Але РИБГОСП не заплатив шкоду в добровільному порядку, відповідно, буде платити в недобровільному. А вчора на базі Івано-Франківського національного медичного університету відкрили музей історії розвитку медицини Прикарпаття. Ось зібрані там експонати історії розвитку медичного університету від початку його створення. І також на другому поверсі планують облаштувати музей історії медицини цілого Прикарпаття. З нетерпінням чекаємо. Ну. Та, а також вчора гравці Івано-Франківського Прикарпаття довели у справі, що є майстрами м'яча на футзальному майданчику і перемогли, зіграли дружній різдвяний поєдинок із збірною прикарпатських воїнів АТО, які змагаються в відкритому чемпіонаті України серед героїв АТО. Ну і, власне, перемога наша. А зараз давайте подивимося і послухаємо цей день у історії. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. 21 грудня – день зимового сонцестояння в північній півкулі. Отже, маємо сьогодні найкоротший день і найдовшу ніч року. 21 грудня 1846 року шотландський хірург Роберт Лістон провів першу в Європі хірургічну операцію під анестезією – ампутацію стегна пацієнтові Джеймсу Черчиллю під ефірним наркозом. 21 грудня 1898 року П'єр і Марі К'юрі відкрили радій. Події й факти. 21 грудня 1930 року в Народному домі Коломиї відкрито виставку робіт учнів школи Олекси Новаківського. 21 грудня 1945 року єпископа Григорія Хомишина перевели із внутрішньої в'язниці НКВС УРСР до лікарні Лук'янівської в'язниці в Києві. На запит слідчого, що він робив за умови звільнення, єпископ відповів: «Те саме, що й досі. Буду вас поборювати, бо я – слуга Христа, а ви – його вороги». Постаті і долі. 21 грудня 1893 року народився Богдан Біленкевич, сотник українських січових стрільців, закінчив Коломийську гімназію. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати,
Що робити з майбутнім? Цей день в історії. Ось вже повернулись до студії. Нагадаємо, що сьогодні 21 грудня, п'ятниця. А ми продовжуємо. У нас така нова рубрика завелася. Не знаю, чи проживеться, але принаймні мені цікаво, ти знаєш, дізнаватися, от як живуть, чим живуть наші райони Івано-Франківщини. І от завжди в п'ятницю ми так збираємо найцікавіші газети з різних районів, з Тисмениці, Надвірної, здається, Калуш. І дізнаємося, що пишуть, власне, чим живуть люди. І в нас у руках Гроденківська газета «Край». І про що ж пише у свіжому випуску ця газета? А відкриває газету стаття так «Папа Городенко, вітання Коломиї». І присвячена вона об'єднаним територіальним громадам і реформі децентралізації. А саме розмірковують про те, скільки ж районів буде в нас в області, 5 чи 3, якщо 5, то Івано-Франківський, Калуський, Коломийський, Косівський та Надвірнянський, чи і справді 3. І втім кажуть, що «Край» буде слідкувати, куди ж відійде Городенка і як далі будуть розвиватися події. Також є дуже велика стаття, яка розповідає про секрет довголіття, здобутий у Сибірі. Ось, це про жінку Анастасію Курилів, яка живе в Поточищі. Ось, така вона дуже цікава і розказує, як і про своє життя, про те, як велося їй такий цікавий матеріал зі спогадами, з фотографіями, світлинами. А мені сподобалася стаття під назвою «Цей несподіваний в лапках грудневий сніг». Так гарно розписали по всіх селах, як розчищали дорогу від снігу. В коментарях мені сподобалося. Головне, що несподіваний, так, з підтекстом написали. Звичайно, звичайно, згадали про Святого Миколая, написали таку дитячу сторінку, створили швидше всього. До речі, в Івано-Франківську теж от журналіст Любов Загоровська написала дуже цікаво. Зібрала побажання дітвори, яку дітвора писала на будиночку Святого Миколая, що відкрили в нас. І от діти такого бажали різного, там, щоб нарешті мир настав, щоб там дівчинка написала, там, нічого не бажаю, лише щось там, шкарпеточки, чи що, такі дуже гарні, симпатичні листи. Так, а «Калузькі вікна», що публікують? Вони публікують репортаж із відкриття головної ялинки у місті. Янгол з сурмою, комети і сніжинки у Калуші засіяла головна ялинка. І на площі героїв театралізованою програмою на свято Миколая відбулося відкриття новорічно-різдвяних свят «Зима у Калуші». І святковий настрій калушанам та гостям міста створювали своїми виступами народний ансамбль танцю «Мережево». І так перелічують, знаєш, всіх, хто виступив. От така святкова сумна інформація про те, про епідемію кору. Власне, йдеться про те, що захворіло близько 153 осіб, у тому числі 27 дорослих на кір. Тому далі відслідковується ця тема, як відбувається, чи є вакцина, що з нею твориться. Про це говорить, власне, «Калузькі вісті». Та також вони продовжують, що вакцинуватися потрібно і що продовжено час роботи міського центру, і відповідно вакцинуватися можна до 7-ї робочі дні і до 3-ї години у суботу. А також наступна стаття про бюджет Калуші 2019. Як відомо, наприкінці року всі затверджують бюджети, і тому це дуже така топова тема. І місто буде заробляти більше, а коштів з держбюджету отримає менше. На виконавчому комітеті Калузької міської ради було затверджено бюджет міста на наступний рік, і доходи міського бюджету будуть на рівні минулорічних і становитимуть 713 мільйонів гривень. Так, в тебе все по вістях, чи ти ще? Ні, все таке, знаєш, найбільш... Якщо говорити про дзеркало Коломиї, то у Ковалівці школярі вчать все село сортувати сміття. Власне, такі досвіди дуже люблю читати. Навіть бачила, знаєш, такий мемчик, де Святий Миколай іде, і там три шкарпетки, і там пише, там... пластик, метал і цукерки. Мені подобається, що цукерки. З тим кладемо, думаю, та, де я маю, куди що кидати. Ось. Також, якщо говорити про село Коршів, йдеться про те, як відбувся цей рік, так, він має створитися ОТГ, я так розумію. Так, так.
І, відповідно, говорять про те, про майбутні вибори, про те, які села об'єднаються, які все ж хочуть приєднатися до Коломиї. Ну і, власне, 23 грудня у Коршеві відбудуться вибори голови новоствореної громади, і заявки на цю посаду подали 3 кандидати. Втім, діючий нинішній сільський голова, ще поки діючий Михайло Пижук, віддає, яка пишуть, булаву, тобто не буде брати участі у виборах. Ну і з ним також інтерв'ю. Ну і задаємо про тисманицю, газета «Вперед». На першій сторінці розказують про аншлаг в Миколая, святого Миколая, він прийшов у Тисманицьку дитячу школу мистецтва, кажуть, чекали його з нетерпінням. Велика стаття з'явилася і про Вову Зеленського, «Зоряний час» Ігоря Коломойського. Так, розказують, скільки коштує, називають такі цифри, що 110 тисяч доларів коштує там розвага від Вови Зеленського. І розказують те, як він, власне, спілкується з олігархами. Дуже багато таких зібраних матеріалів, яких підготував Олег Панчук з різних інформсайтів і тощо. Ну, одним словом, це кому як. Також є окремо виділений, так теж цікаво, знаєш, подається сілецький вісник, і на цій сторінці розказується там літопис сільця і все інше, а ще нагадують, які ж відомі люди із сільця. І що цікаво було дізнатися, що серед них є Олексій Гнатковський, відомий актор Франківського театру, а також п'ястор Руслан, священник Української католицької церкви. А ми ж переходимо до наступної рубрики. Так, і в ній Богдан Кучер пропонує здійснити другу подорож Рогатинським історико-краєзнавчим музеєм Опілля. А газетки ми захопимо з собою у мандри. Друга, наступна наша подорож – Рогатинським історико-краєзнавчим музеєм Опілля. Його директор Ольга Блага щиро віддана своєму служінню. Разом з колегами-меценатами, істориками, краєзнавцями робили і роблять все можливе для того, щоб Рогатин і Рогатинщина нарешті ожили у своєму минулому історії, краєзнавстві для сучасників 21 століття. А справді, а як вони сприймають цей музей? І що важливо сьогодні для молоді в такій подорожі? Отже, йдемо залами музею. Музей наш складається із 5 експозиційних залів. Перший зал, звичайно, так як це є профільний музей, історико-краєзнавчий музей, він починається із історії Рогатинщини від найдавнішого періоду. Знахідки в нас на території Рогатинського району знайдені ще з періоду пізнього палеоліту. І закінчується перший експозиційний зал давньої історії Рогатинщини на періоді вже Київської Русі X століття. Міркування історика Богдана Яновського та пластунки Наталії Пилипів. Історик Богдан Яновський. Рогатин швидше, аніж Київ, отримав магдебурзьке право. І Рогатин займав значне місце і в війні Богдана Хмельницького. І в нас є місце, яке ми шануємо і оберігаємо, де відбулись масові страти вояків Богдана Хмельницького. Тому було би просто гріхом це все не зберегти для нащадків, щоб не так от десь частково показувати одну історію важливу для Рогатина, іншу історію важливу для Рогатина, а зібрати все в одному місці. Пластунка Наталя Пилипів. Дуже гарно говорить, що ніхто не знає своєї історії, не вартий майбутнього. І ми у пласті виховуємо завжди дітей на прикладах людей, які жили і творили історію. Тих січових стрільців, повстанців. В неділю ми були з пластунами, мали можливість бути на екскурсії в музей. І дітей захопило те, що тут у музеї представлено від найдавнішого, історія від найдавніших часів до тепер. Одне прочитати в книжці, а одне це побачити. І дуже добре, що у нас в Рогатині саме відкрився цей музей, де діти можуть сюди прийти і це все побачити. Директор історико-краєзнавчого музею Опілля, що в Рогатині, Ольга Блага. Другий експозиційний зал присвячений історії Рогатинщини, міста Рогатина та міст, які мали магдебурзьке право в період існування Речі Посполитої і входження нашого міста до складу цієї держави.
Наступний експозиційний третій зал – це є зал етнографії, опільська вишивка, опільські рушники, пошивки, підзорники, наше килимарство, наші гончарні вироби – все це представлене в нашому наступному третьому експозиційному залі. Історик, краєзнавець, заслужений вчитель України Михайло Воробець. Оце є зразок, це є еталон нашої культури, нашої культури, нашого життя. Якщо не буде того музею, то ми не будемо знати свого минулого. А народ без знання минулого недостойний жити в майбутньому. Так що я дуже ціню і прикладаю всіх зусиль, що все, що я відшукав, то я обов'язково дав один і другий музей. Рідкісні екземпляри. Директор історико-краєзнавчого музею Опілля, що в Рогатині, Ольга Блага. Наступний експозиційний зал присвячений історії Рогатинщини кінця 19-го і першої половини 20-го століття. Це діяльність культурно-освітніх товариств, просвіти, сільського господаря, Союзу українок та жіночої громади. Тож вбирайтесь тепло, любіть маму і дивіться погоду на ЮА Карпати. Погода на 21 грудня від ЮА Карпати. У Івано-Франківську протягом доби хмарно. Температура повітря зранку – мінус 3 градуси. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду. Атмосферний тиск – 744 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість – 87%. Вдень – плюс 2 градуси. Вітер південний – 2 метри за секунду. Вологість – 81%. Вночі температура повітря зупиниться на позначці мінус 6. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду. Вологість – 87%. В області зранку 0 градусів, хмарно. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 730 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість 84%. Вдень плюс 2 градуси, слабка хмарність. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду. Вночі 1 градус морозу. Вітер південно-західний 3 метри за секунду. Вологість 84%. У високогір'ї Карпат зранку хмарно. Температура повітря – мінус 3 градуси морозу. Атмосферний тиск – 687 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість – 93%. Вдень хмарно – мінус 1 градус. Вітер південно-західний – 5 метрів за секунду. Вночі також хмарно. Позначка термометра зупиниться на мінус 3. Вітер південно-західний – 6 метрів за секунду. Вологість – 89%. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Освітній простір для розвитку кіноіндустрії та мультимедіа-лаб відкриють сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 12-й в інноваційному центрі «Промприлад реновація». Докладніше про проект розповідає його керівник Василь Гошовський. В цьому просторі буде надана можливість всім охочим створювати якісний контент, якісний медіа-контент.
Це свого роду навчальна лабораторія, яка буде в тому числі і для студентів місцевих відкрита, і для фрілансерів, для журналістів. Тобто там буде все для того, щоб навчитись робити якісний контент, для того, щоб його створювати, буде студія і інше професійне обладнання, яке, інше професійне обладнання, якого немає на в Західній Україні в відкритому доступі для охочих, для особливо для стартапів. Найближчі дні на Прикарпатті очікується потепління. Також, за словами гідролога Мар'яни Клюки, в горах можливе сходження лавин. Середня висота снігового покриву у високогір'ї області становить 69 см. 20-21 грудня у високогір'ї Івано-Франківської області очікується помірна сніголавинна небезпека. Другий рівень. Що означає другий рівень? Другий рівень – це можливе сходження лавин при дуже високих додаткових навантаженнях. Схід природних великих лавин не очікується. А найближчі дні прогнозується відлига, тобто в найближчі дні це 22-23 грудня, і можливе підвищення рівня сніголовинної небезпеки, а саме третій рівень. А що означає третій рівень? Третій рівень – це можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях на окремих схилах. Сходження природних лавин теж можливе. З 13 грудня по 13 січня Головне управління Національної поліції в області спільно із обласним управлінням лісового та мисливського господарства проводять операцію «Ялинка». Зокрема, проходять перевірки із виявлення незаконних рубок і незаконної реалізації новорічних ялинок. Деталі в сюжеті Олександра Букатюка. Про факт перевезення незаконно зрубаних ялин розповідає заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області Андрій Виляник. Органами поліції задокументовано факт незаконного перевезення хвойних насаджень, а саме це було групою реагування патрульної поліції зупинено транспортний засіб в селі Зелення Надвірнянського району, який перевозив хвойні насадження у кількості 100 штук ялинок. В даний час по даному факту внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань порядку і відкрито кримінальне провадження. Начальник відділу охорони і захисту лісу обласного управління лісового господарства Роман Поціхович по телефону розповів нам, як виявити, чи ялинка зрубана законно. Можна долучитися всім жителям краю до охорони хвойних насаджень, а саме, коли приходить на базар, можеш взяти ту новорічну ялинку і спитати, де ти її зрубав у того продавця і чому на ній немає бирки. А якщо є бирка або відповідна стрічка, то по тій стрічці завдяки програмі в Google, пошуковій системі, вводиться перевірка новорічної ялинки, вводиться в цю пошукову систему ту бирку, яку номер той, і там виб'є ту інформацію, де зрубано, ким зрубано. Якщо немає цієї інформації, значить, ялинка незаконна. Тоді можна швидко визивати поліцію і таким чином долучитися до охорони хвойних насаджень. Кожний житель області, краю може долучитися до охорони насаджень. Також Роман Поціхович говорить, що наразі в області виявлено 10 правопорушників, які незаконно вирубували ялинки. Олександр Букатюк, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Це поки всі новини. В студії був Андрій Паньків, а Софія Шматуха та Ірина Кразуб вже готові вийти в прямий ефір, тому їм слово. А наступний випуск новин вийде о 8-й годині. На все добре. Варто залишити у 2018 році, а з чим прийти у новий 2019. Про це говоримо далі у «Карпатському ранку» з психологом, а також психотерапевтом у методі позитивної психотерапії, кандидатом психологічних наук Катериною Лисенко. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. А також на студійному годиннику 7:35. Я нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі. І до нас можна задзвонити і задати свої запитання нашому психологу. Телефон студії 067 550 20 50.
Так, або ж писати нам у Фейсбуці, он під стрімом, розказувати свої враження, або ж запитувати пані Катерину. І насамперед, справді, знаєте, ми вже говорили, що сьогодні день зимового сонцестояння, сьогодні день якийсь такий, який, в принципі, магічний день, кажуть, що він передує якимось таким, дозволяє зробити якісь зміни. І що варто зараз зробити? Ми звикли в кінці року завжди підбивати якісь підсумки, щось якось. Насправді, дійсно, з цим днем пов'язано дуже багато таких думок на рахунок того, що варто в цей день залишити ті думки, ідеї, можливо, якісь ситуації в житті, які вже, можна сказати, виконали свою функцію, свою роль, і рухатись далі. Взагалі, дуже важливо зрозуміти для себе, і зміст таких от рішень, насправді, полягає в тому, щоб людина звернула увагу на своє життя і зосередилась на тому, чого насправді вона хоче, до якої цілі рухатись, тому що ми багато сьогодні чуємо про цілеспрямованість, так? Але для того, щоб розуміти, куди прямувати, нам необхідно усвідомити, до якої ж цілі ми насправді хочемо рухатися і яким чином і для чого нам потрібно її досягти. Тому, звичайно, в те місце, чи це буде горнятко, чи це буде щось інше, якщо воно наповнене чимось, додати ще чогось буде дуже складно. Тому краще, звичайно, звільнити простір і місце для того, щоб щось нове прийшло в життя. Дуже важливе питання можна собі задавати, наприклад, які справи я хочу завершити у цьому році, так? І бажано поставити дату, тобто коли я збираюся це зробити і яким саме чином я буду це робити. А якщо в цьому році не вдається завершити ті справи, вони переходять в наступний рік. Це якось гнітить, напевно, трішки. І ти десь розумієш, що не вийде, там, от кажуть, наприклад, до кінця року завжди треба там віддавати борги, або там міняти якісь там, якщо ти хочеш щось змінити, то змінити. А якщо не вдається, мусиш там завершувати це в 2019 році. Бачите, справа в тому, що в житті все дуже відносно. І дуже все по-різному. Але, знову ж таки, зміст, в принципі, от цього налаштування на завершення, на перехід до чогось нового, до того, що для мене є цінністю, що для мене є пріоритетом, що для мене може далі трансформуватися в якусь ціль, залежить і впливає на те, що ми просто зосереджуємо увагу, принаймні, і розуміємо, усвідомлюємо, а що саме в моєму житті мені вже не потрібно, так, або потребує якихось змін. Мова не йде про те, що ми сьогодні повинні все завершити, все залишити. Тобто це не є якась така форма, знаєте, стирання якихось історій, там, забування чогось. Хоча, безумовно, є речі, які потрібно вже приймати як досвід, як урок, як даність уже минулого, для того, щоб рухатись далі до тієї мети, яка в нас є. Але є ті речі, які неможливо завершити в цьому році, є ті, які можна. І тому задача якраз виокремити саме ті з них, які можливо завершити, навіть якщо це якісь думки, які мені вже не потрібно думати. І я бачу, що вони мене блокують для того, щоб я рухалася до цілі. Навіть якщо це якісь контакти, які мені заважають в моєму житті вибудовувати здорові контакти з кимось іншим. Тобто це дуже насправді індивідуально, і тому питання загальне, але в кожного буде власна відповідь. Це може бути якісь процеси у моєму житті, так, в режимі мого дня. Я знаю, що для мене є здоровим, що для мене є нездоровим. Так? Елементарні речі про сон, про активність, про відпочинок. І тим не менше, вони є дуже важливими. Які емоції для мене вже є, я відчуваю, так, непотрібними. Насамперед, дивіться, а як це зробити? Тому що поради то зрозумілі, вони доречні, а з іншого боку, як розпочати, наприклад, написати це на листку, якось проаналізувати, можливо, ще щось. Аромалампу запалити, організувати собі аури. Зробити особливий настрій, чи що. Як це має виглядати, щоб справді відчути оцей перехід? Тому що інколи собі йдеш і думаєш, так, точно я зроблю те, але воно десь не зафіксовано чи що, і все рівно не відбувається це.
має. Безумовно, так. До речі, дуже важливо прописувати. Насамперед, з чого варто почати? З того запитання, що я хочу реально в своєму житті, чого я хочу, так, на сьогоднішній день у своєму житті, відповідно до того статусу, стану, в якому я зараз перебуваю. І вже відповідно до того, чого я хочу, так, для чого мені це? Що я хочу, це своєрідний запит в психології, в психотерапії, це називається запитом. Так, що я хочу реально, тобто досягти, змінити щось в своєму житті. І для чого мені це потрібно насправді, що я хочу при цьому почувати. І дуже важливо розуміти, що відповідальність людини за ці рішення, вона, звичайно, безумовно, є на цій людині. Тобто я сама несу 100% відповідальність за своє життя. Дуже часто до Нового року ти настільки забіганий, і в тебе якоїсь роботи багато, і ти просто якось не встигаєш задуматися про те, що потрібно якісь нові курси визначити. Що робити в цій ситуації? Напевно, треба знаходити все-таки час. Я думаю, що ми будемо тримати інтригу, і зараз перейдемо невеличку паузу. Повертаємося до розмови і говоримо ми про те, як звільнитися від усього лишнього перед Новим роком. І з нашим психологом, це кандидат психологічних наук Катерина Лисенко. Ну і, власне, питання було таке, що робити, якщо ти настільки забіганий до Нового року, що там просто не знаходиш якихось внутрішніх сил на те, щоб підбити підсумку. От всі говорять, там всі щось підбивають навколо, там від чогось позбуваються, а ти просто хочеш дожити до Нового року. Точно не потрібно робити щось через те, що це робить ще хтось. Тобто, якщо я забігана до Нового року, і мені класно, і мені в моєму забігуванні дуже комфортно, я готуюсь до свят, то, будь ласка, питання в тому, що якщо в мене є потреба завершити якісь справи, так, то я вже точно знаю, які саме справи мені потрібно завершити. І тут дуже важливо якраз переключитись саме на те, що мені в моєму житті не дає відчувати себе радісно, легко, щасливою, можливо, десь забіганою в клопотах перед новорічних там і перед різдвяних. Тобто дуже важливо розуміти, що є оцей ажіотаж про те, що потрібно терміново всім щось залишити, до чогось наблизитися, але в кожного з нас насправді свій рівень такої потреби і свій заряд важливості насправді це робити чи цього не робити. Тому, якщо є така потреба, так, я відчуваю, від чого мені реально вже треба відмовитись в моєму житті. Які речі вже настільки забирають енергію, чого я не роблю, так, в той момент, коли я роблю щось, що мені вже не потрібно. Ну, це так само перевірка на якусь таку чесність із собою. І інколи буває так, що ми в цьому біганні і готуванні насправді віддаляємося від цих запитань, бо не дуже комфортно собі задавати. Ну, насправді робити якісь зміни в житті – це завжди крок назустріч певним дискомфортним процесам, швидше, ніж комфортним. Це, власне, якесь вольове рішення. Так, звичайно, це вольове рішення. І для того, щоб розуміти, що саме мені робити, важливо – якщо, знову ж таки, є така потреба, зупинитися і подумати для себе, що я реально хочу на сьогоднішній день змінити в своєму житті і для чого мені це потрібно. Тобто, якщо така потреба є, то тоді потрібно дуже важливо так прописувати, ми не договорили, тому що те, що ми написали, те, що ми прочитали, воно по-іншому сприймається нашою психікою і воно дозволяє робити оцю таку фільтрацію своєрідну. І після цього можна подумати для себе, так, коли в моєму житті мені вдавалося щось змінювати, тобто опиратися вже на власний досвід, як мені вдавалося робити, за умови яких таких обставин ці рішення в моєму житті здійснювались, так, що я при цьому почувала. Тому що коли є якась потреба щось змінити, наприклад, здобути якусь нову навичку, так? Або почати якусь нову діяльність, що це в моєму житті змінило, як це було? А от є кілька таких факторів, які показують, що людина хоче змінити щось собі. Наприклад, от жінка часто змінює зачіску, або робить якесь, щось оновлюється, і все, всі бачать, що вона, по-перше, це демонстративно заявляє, я змінюю. Всі насторожені навколо. Такі фрази про те, що якщо відрізати волосся, то з цим ти відкидаєш повністю все там, що
назбиралися. Як допомагає, можливо, так зовнішній вигляд нам щось також проявити, так, так допомогти нам змінитися? Чи це важливо взагалі? Важливо взагалі те, що змінює наше ставлення. Насправді. Тобто, все дуже так, є такий вислів, що змінюючи свідомість, ми змінюємо світ. І це дійсно так. Однією з ознак свідомості людини є момент, ну, структурна така, так? Частина – це є ставлення наше. Якщо я ставлюсь до нової зачіски як до зміни, якщо я ставлюсь там до того волосся, яке я відріжу, як до такого, що є десь звільненням, так, так, від чогось минулого, так воно і буде. Тому що я до цього так ставлюсь. Якщо я ставлюсь до того, що я там прописала собі якісь моменти, які я хочу завершити, як до того, що я зупиняюся в цій точці і більше не повертаюся в ці теми, так воно і буде. І тут уже залежить від того, як я особисто ставлюсь до того чи іншого рішення, до того чи іншого, тої чи іншої дії, яку я виконую. Це впливає. Ну, насправді, це дуже відносно. В різних культурах по-різному, в різних народах, в різні часи по-різному ставились там і до того самого волосся, і до тих самих змін. Тобто, насправді, все залежить від того, як ми ставимось до того чи іншого кроку в нашому житті, і яке значення, який сенс цей крок чи дія для нас несе. Це але важливо. Кажуть, що до Нового року, принаймні в багатьох культурах, є таке розвантажити, якщо не свою голову, то принаймні свої домівки. Mm-hmm. Також винести зайві речі, щоб, ну, також проходило щось нове в життя. Це також один з методів, можна сказати, психотерапії. Безумовно, так. Коли ми прибираємо нашу оселю, середовище, простір, і в якому ми живемо, в якому ми проводимо час, так, в якому ми набираємося сили, то в процесі цього очищення організм, наша психіка сприймає це так, що ми звільняємо місце для чогось нового і корисного, якісно іншого. Те саме, про що ми говоримо, які справи я хочу завершити, так, від чого я вже хочу відмовитися, це теж свого роду прибирання. Тобто я для себе розумію, що мені потрібно звільнити простір, і тут дуже важливо для себе вже перевірити, так, власне ставлення, власне бачення, для чого мені потрібно цей простір звільняти, чого такого я хочу в своєму житті, нового, так? Хоча тут так само людський організм, людська психіка так побудована, що нам не завжди просто приймати таке рішення, оскільки того стану, в якому ми ще не були, тих обставин, яких ми на собі не відчували, переважно у нас швидше до цього якийсь опір і страх. І тому тут єдиний варіант змін, звичайно ж, це починати робити щось по-іншому, отримувати цей досвід, тоді аналізувати його, добре мені в цьому чи ні, і робити свої вже власні висновки. Інакших варіантів, змін, розвитку, їх просто немає. Ну, можна, звичайно, нагнітати, навіювати на себе якісь ілюзії, придумувати собі щось, але це дуже такі короткотривалі, тимчасові речі, насправді. І те, що стосується реальних змін в житті людини, то воно, звичайно, повинно бути дуже чесно по відношенню до себе. Тоді воно сприймається нами, як уже наш досвід і та сила, на яку ми можемо опиратися. Мені десь близькі, я от слухаю, мені десь це все близьке із тими методами, яких навчають психологи, як перестати відкладати, наприклад, справи. От ти написав цей список, що тобі потрібно зробити, а далі просто починай братися за перший пункт, а не знову відкладай. Ну, знаєте, є дуже хороше питання на перевірку, знову ж таки, тих кроків і цілей, які ми знаємо, що нам потрібно. Насправді, я вже десь це говорила, не пам'ятаю, зовсім недавно, про те, що кожна людина, вона знає, що потрібно робити їй, для неї ж самої, але чомусь цього не робить. Так? Тобто, знову ж таки, цей список кроків, ми ж кожен знаємо, що робити, правильно? Але чомусь цього не робимо. І тут є таке питання, воно зовсім, ну, на перший погляд парадоксальне, так? Якщо я хочу щось змінити в своєму житті, то можна запитати себе, а чому я насправді не хочу цього робити? Тобто я хочу цих змін, але я їх, ну, значить, я не хочу їх. Тобто, якщо я знаю, що мені потрібно зробити це і це, ну, наприклад, так? Якщо я хочу сісти за кермо і починати їздити і мати власну
власну машину, так. І в той же час я нічого для цього не роблю. Я не йду в автошколу, не здаю документи, не вчуся, не вивчаю цей, не опановую цієї навички. То чому насправді я не хочу цього робити? Що зупиняє мене? Отже, такий можна якийсь такий підсумок для себе зробити. Те, що якщо хочете щось завершити, насамперед будьте з собою чесні і ставте правильні запитання до самого себе, до самої себе. І тоді, можливо, в новий 2019 рік війдете справді з такою новою свідомістю і з новим досвідом і чудовим якимось отримаєте щось нове. А я нагадаю, що гостею студії була психолог, психотерапевт у методі позитивної психотерапії Катерина Лисенко. Дякуємо за ранковий візит. А ми прощаємося із нашими радіослухачами. У студії були Ірина Карзуб та Софія Шеметуха. Залишайтеся із нами далі у Карпатському ранку у мережі Фейсбук або на телебаченні. Ми продовжуємо ранковий ефір і зараз будемо дивитися рубрику від наших львівських колег «Майстер-клас про баранчика. Як зробити баранчика». Новорічні та зимові свята – це чудова нагода разом із сім'єю створити якісь гарні іграшки чи прикраси. Тому сьогодні з майстриною Наталею Монько ми будемо виготовляти різдвяних баранців. Як це відбувається, зараз дізнаємось. Для створення баранчика ми використовуємо сухе сіно, шпагат, от у нас є в такому клубочку. Обов'язково для ріжок нам потрібно буде дротики, ну такі дзвоники, і очка ми покупляли, тобто, щоб він такий вийшов. Ну, взагалі матеріали такі доступні, їх можна придбати в будь-якому магазині. Беремо собі сіно. І стараємося з нього вже зробити якусь таку кульку, тобто його прим'яти хоча б трошки. Тоді беремо зразу нитку. Тобто я її стараюся вже в кульку скріпити. Докручуєте. Вже рахуйте, така кулька одна є. Тепер збираємо собі ото сіно. Голівка буде менша, тому ми дивимося, скільки там нам буде потрібно. Змотали його і трошки його так притиснули, і знову беремо нитку і собі обмотуємо. О, бачите, як красиво? Будемо зараз крутити тоді наступним кроком отакі ріжки. Для того ми собі маємо вже готові дротики. Клей в нас є гарячий, пістолет, тому що, дивіться, я перше покажу, як ми фіксуємо. Значить, я собі ниточку візьму десь тут і потім клеєм зачіплять. І він же потім не буде сповзати. І отак в рядочку поступово нитка накручується до самого кінця. Наступний крок ми беремо голову, яку ми зробили, і ми міряємо, де наші ріжки будуть. В тому місці отвір такий зроблю олівцем. Наступний крок, у нас мають бути очка. Тепер ми можемо оту голову приклеїти до тільця. Лишається зробити ноги. Процес намотування йде той самий, що ми робили з ріжками. Все, дивіться, ноги в нас готові. Зараз ми їх позаклеюємо. Туди лишиться хвостик і повішати дзвоник. Подарунок можна зробити для себе та своїх рідних. Така іграшка обов'язково здивує і подарує радість. Тож гарного вам настрою і цікавих ідей!
Знаєш, я дивлюся оці вироби соломи, сіна, я не знаю, я все більше і більше захоплююся. І так хочу, щоб на моїй новорічній ялинці з'явилися саме ось такі якісь прикраси або білі ялиночки. Ну це настільки класно, ти знаєш, ну запах сіна, ялинки, ти відчуваєш себе ніби вдома десь в селі на Різдво. Ти хочеш сама їх зробити, чи ти думала десь придбати когось? Я би їх сама робила, і колись, до речі, вчилась на фітодизайні, і мені це дуже подобалося. Але і робила, потрібно заготовляти віночки, солому, але так, це дуже багато клопіткої роботи, а часу омель. А оскільки є ще інші супутні якісь справи, то я думаю, що придбати. Напевно, кожна газдиня собі по-своєму прикрашає ялинку так, аби це було і затишно, приємно, і аби було свято Нового року таким, яким вона хоче. І поки ви думаєте про ялинку, про те, якою вона буде, які іграшки на ній будуть, ми чекаємо на новини у виконанні Андрія Панькова. Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Освітній простір для розвитку кіноіндустрії та мультимедіа «Мультимедіа Лаб» відкриють сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 12-й годині в інноваційному центрі промприлад реновації. Докладніше про проект розповідає його керівник Василь Гошовський. В цьому просторі буде надана можливість всім охочим створювати якісний контент, якісний медіа-контент. Це свого роду навчальна лабораторія, яка буде в тому числі і для студентів місцевих відкрита, і для фрілансерів, для журналістів. Тобто там буде все для того, щоб навчитись робити якісний контент, для того, щоб його створювати, буде студія і інше професійне обладнання, якого немає в Західній Україні в відкритому доступі для охочих, особливо для стартапів. Музей історії розвитку медицини Прикарпаття відкрили в Івано-Франківську вчора. Його укомплектували представники Івано-Франківського національного медичного університету. Побував у музеї і наш Василь Скрипкин. Це перша частина музею. У ній представлені експонати, документи і фотографії, які пов'язані з історією Івано-Франківського національного медичного університету. Ви побачите і ті перші накази, якими було створено наш інститут у 1945 році, і хто керував вузом на протязі цих років. І дійсно ті школи терапевтична, хірургічна, стоматологічна, зараз фармація, є культура, є спорт. Тобто всі розділи життя університету ми постаралися коротенько дати таку інформацію про те, щоб прийде першокурсник чи прийде до нас гості, приїдуть, щоб вони бачили, як ми жили, як ми розвивалися. Тут є книги, написані франківськими медиками та інструменти, якими вони користувалися. Автобіографію професора Сергія Врехрацького до музею передав проректор з науково-педагогічної лікувальної роботи Володимир Федорченко. Був особистим лікарем Петлюри, який пройшов великий складний шлях. Він взяв із Скоропадського. Є фотографії, він знятий під час Кавказької війни, ще 16 рік. І ці фотографії ще збереглися в натурі. Це людина, яка поклала багато на алтар, на передання здоров'я населення нашого Прикарпатського краю. Описує війну, ще Кавказську війну, 16 рік. Як він ставав молодим, як він їхав, які умови вони працювали. Там є фотографії дуже багато, цікаві теж. Потім в другій книжці він описує свою роботу в ешелоні на під час Великої Вітчизняної війни. Другу частину музею планують відкрити наступного року. У ній будуть представлені експонати і стенди про історію медицини на Прикарпатті. Концепція музею полягає в тому, що він постійно повинен наповнюватися матеріалами. Ми робимо спеціальні такі ніші, де можна буде, після того, як ми сьогодні відкриємо, люди побачать, зрозуміють, в яких напрямах ще нам треба доповнити. Доповнення буде ще робитися більш глибше, як по наукових напрямах, так само по наукових напрямах кафедр конкретно. Першу частину цього музею облаштовували близько півроку. Василь Скрипка, Роман Волелик, ЮА «Карпати». Ну і найближчі дні на Прикарпатті очікується відлига. Також, за словами гідролога Мар'яни Клюки, в горах можливе сходження лавин. Середня висота снігового покриву у високогір'ї області становить 69 см. 20-21 грудня у високогір'ї Івано-Франківської області очікується помірна сніголавинна небезпека. Другий рівень. Що означає другий рівень? Другий рівень – це можливе сходження лавин при дуже високих температурах.
додаткових навантаженнях. Схід природних великих лавин не очікується. А найближчі дні прогнозується відлига, тобто в найближчі дні це 22-23 грудня, і можливе підвищення рівня сніголовинної небезпеки, а саме третій рівень. А що означає третій рівень? Третій рівень – це можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях на окремих схилах. А сходження природних лавин теж можливе. А на поки все. В студії був Андрій Паньків. Надалі в ефірі прогноз погоди та Карпатський ранок. А наступний випуск новин вийде вже о 8:30. На все добре. Погода на 21 грудня від ЮА «Карпати». У Івано-Франківську протягом доби хмарно. Температура повітря зранку – мінус 3 градуси. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду. Атмосферний тиск – 744 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість – 87%. Вдень – плюс 2 градуси. Вітер південний – 2 метри за секунду. Вологість – 81%. Вночі температура повітря зупиниться на позначці мінус 6. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду. Вологість – 87%. В області зранку 0 градусів, хмарно. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 730 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість 84%. Вдень плюс 2 градуси, слабка хмарність. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду. Вночі 1 градус морозу. Вітер південно-західний 3 метри за секунду. Вологість 84%. У високогір'ї Карпат зранку хмарно. Температура повітря – мінус 3 градуси морозу. Атмосферний тиск – 687 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість – 93%. Вдень хмарно – мінус 1 градус. Вітер південно-західний – 5 метрів за секунду. Вночі також хмарно. Позначка термометра зупиниться на мінус 3. Вітер південно-західний – 6 метрів за секунду. Вологість – 89%. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі. Сьогодні день народження Наукового технічного товариства імені Тараса Шевченка. І 145 років тому у Львові воно було створене. І чим живе сьогодні, говоримо із нашим гостем. Це професор, очільник Івано-Франківського осередку НТШ Василь Мойсишин. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення. Сьогодні Івано-Франківський осередок НТШ – це 160 науковців, з них 82 доктори наук, професори і 74 кандидати наук, доценти. Багатько так? Ну, немало. Це працює 13 наукових комісій. У нас є такі щорічні березневі сесії НТШ. З 2000 року вони відбуваються, ми такі програмки випускаємо. І тут щороку ми десь виголошуємо до 140-150 наукових доповідей, працюємо в 13 комісіях. Пане Василь, якщо говорити про філософію, власне, наукового товариства, коли вони тільки зароджувалися, і сьогодні щось змінилося, щось там, я не знаю, переформатувалося? Звичайно. Товариство засноване в грудні 1873 року, і на перших порах це було літературно таке культурне товариство, а вже з 1800, керував ним
Корнило Сушкевич. Але вже з 1892 року це вже перетворилося в багатопрофільну академію наук. Це було пов'язано з тим, що очолив Михайло Грушевський, так? Ну, Михайло Грушевський очолив трошки пізніше, 1897 року, але там вже ми розуміємо, що Грушевський, Іван Франко, Возняк, ну і, скажімо, багато таких інших очільників української науки, переважно воно це західної України було, в східній Україні там були Валуївські циркуляри, то було гоніння на українську мову, культуру і таке все інше. Тож філософія не змінилася, науковий підхід, наукове вивчення, так? Звичайно, звичайно, ми бережемо традиції попередніх поколінь, примножуємо їх. Ну, скажімо, це трибуна, коли можна щось сказати. Наприклад, останні такі наші ініціативи, це було і ми виступали проти побудови малих ГЕС на Дністрі, і говорили про майбутнє Галича загалом, і, зокрема, фундаменти Успенського собору. Говорили про те, щоб перетворити Довбушеві скелі у Бубнищі у національний заповідник. Ми не тільки говорили, ми висилаємо відповідні, скажімо, листи і в міністерство, і до обласних керівників, і так далі. Останнє, що ми таке були з ініціативою про перейменування вулиці Гринвальдської у вулицю Сторіччя Зунр, ну, не вийшло так, вийшов скверик коло... А, це, власне, оці перейменування, яке ми вчора про це згадували. Також було, також це наша ініціатива. Ну, і таких багато інших ініціатив. Ну, можливо, таких з більших наших здобутків, крім березневих сесій НТШ, це є журнал «Прикарпатський вісник НТШ», він входить у чотирьох таких томах. Ох, це не просто журнал, це такий... На сьогодні цим журналом вже є 10 років, це вже своєрідний ювілей. До цього ювілею ми випустили отакі бібліографічні показчики, вони такі від 100 до 60 сторінок. І це наш доробок, і ні в кого такого немає, ні у Львові, ні в Києві. До речі, ми після Львова є єдиний осередок, який має свій статут, своє положення, свій друкований орган, який виходить періодично до... 15-го року він виходив раз в рік, а з 15-го року він виходив вже двічі в рік. Ну, безперечно, думки, які мають, як то прописані, вони мають вдвічі більшу цінність, адже вони залишаться для наступних поколінь. Але цікаво, яку вплив так має наукове товариство сьогодні? Так, наскільки прослуховується його суспільство, чи чує ось так, може? Скажемо, якщо десь, в науковому плані чує, в інших громадських, ну, менш чує, як і всі інші громадські організації. Ну, але на це ми не звертаємо увагу, ми маємо свою ниву, ми її оримо. Зокрема, ми, от, наприклад, десь недавно в жовтні говорили про сторіччя Зунр, був такий круглий стіл, потім був круглий стіл до 85-х роковин Голодомору, геноциду українського народу, де модерував на першому і другому столі професор Іван Манулатій. До речі, про ці журнали. Ось, опікуюся журналом «Число», це я, це фаховий журнал з фізико-математичних і технічних наук. Ось такий журнал, це філологічні науки, опікується професор Степан Хворуб. Власне, також має свою НТШ, галузь. Так, це також НТШ. Структура має на увазі НТШ, тобто коли створювалося воно у 19 столітті, то було чітко секції поділені, чіткі, так, і залишилося. І так і залишилося. У нас є 7 секцій такого гуманітарного спрямування і 6 секцій природничого спрямування. Далі вже договорю, що такий журнал, це він фаховий в галузі політичних наук і керує ним Іван Манулатій. Ну, а тут до цього випуску, до таких томів причетний весь мені університет, а, скажімо, збирає це все і дбає про те, щоб він мав такий вигляд, доцент Микола Сулятицький. Які ще є, можливо, плани, задуми, як розвивати далі товариство? Адже, напевно, якась така річниця, це час, коли можна про це подумати, тим більше наприкінці року. Ну, значить, скажімо, є такі задуми, щоб об'єднати зусилля науковців трьох наших вишів, які є співзасновниками нашого товариства. Скажімо, раніше були і громадські організації, входили в товариство якісь такі, ну, чи товари, але зараз членство за нашим статутом
тільки індивідуальне, але ми можемо об'єднати, наприклад, зусилля кафедр наших трьох вишів, наприклад, у сфері екології. Це дуже просто, і ми так хочемо десь ще якийсь проєкт такий зробити. Містобудування, такі якісь думки про розвиток міста. Ну, десь такі речі ми будемо говорити, такі речі будемо десь виходити з ініціативами до владних структур області, до владних структур держави. Ну, до речі, пам'ятник полюю, це також наше дітище. Ми якраз з Василем Солятицьким, кажу, з Василем Шендеровським, з Києва професором, і ініціювали цей пам'ятник нашим товариством, і Микола Обіжук робив, по-моєму, таке погруддя, яке стало окрасою нашого міста. Чи є якась міжнародна співпраця? Адже я чую, ви співпрацюєте з різними університетами, там в Києві називають. Скажемо, звичайно, що є, бо осередками НТШ є і в Європі, це в першу чергу десь у Сарселі, далі в Словаччині, далі дуже такі дієві, потужні осередки НТШ у США, в Америці, в Австралії. І ми зустрічаємося, десь говоримо про якісь спільні речі випускаємо. До речі, навіть отут десь, наприклад, голова світового Ради НТШ Рудницький друкується в цьому журналі. Тут десь математики, які, наприклад, є в Чилі, в Америці, також друкуються. Вони виходять до нашої редколегії. Тобто, чи є Світова Рада НТШ? Є Світова Рада НТШ. Так несподівано. Цей рік 145 років, я так розумію, ви його святкували рядом різних зібрань, лекцій, обговорень. Заходів. Як це правильно, так, які заходи, власне, передували? Може, під час цього року такого ювілейного були? Ну, скажімо, таке, у нас така постійна робота і нічого такого аж надзвичайно особливого. Ми не планували. Просто ми робили оці заходи, які є. Міжнародні конференції є круглі столи. Ну, наприклад, такі є, деякі з них такі, що періодичність мають певну, наприклад, Бабенківське читання, пам'яті академіка Бабенка проводить медуніверситет ще 2 роки. Десь так, що 5 років кафедра вищої математики, університет нафти газу, який очолюють, проводить таку конференцію всеукраїнську, прикладні здачі математики. І таких речей було багато. Ну, звичайно, ще підходять і ювілеї наших колишніх членів НТШ, наприклад, дійсний член НТШ Дмитро Фрей, то було щось академія його пам'яті. Ну, а ще є традиційні шевченківські читання, які проводить інститут філології чи факультет тепер філології Прокопанського університету, Стефаниківське читання. Тобто у нас така робота, скажімо, вже вона якась так унормована, вона відлагоджена і щось такого. Якщо говорити про динаміку вступу в НТШ, якусь таку, ви кажете, що хочете об'єднати і взагалі індивідуально мають до вас приєднуватися. Яка процедура входження в світ наукового товариства? Значить, є звичайні члени НТШ, дійсні члени НТШ. Це рівня академіка Академії наук НАН України і почесні члени НТШ. Така є структура. Дійсним членом НТШ це повинні 2 члени НТШ порекомендувати цю людину. Вона має мати певний науковий доробок і бажання працювати в нашому товаристві. Ну, вже коли про дійсного члена НТШ, то там вже має бути вагомий доробок, там засідає вже відповідна комісія у Львові. І не так багато членів стають дійсними членами НТШ. У нас в Франківську зараз є 5 дійсних членів НТШ. Це професор Іван Климишин, професор Шункорен України Остафійчук Богдан, професор Василь Мойсишин, так далі професор Іван Монолатій і професор Степан Хлороб. Ого, така добірна, знаєш, п'ятірка. Всі знають, головне, їх зразу імена, які про себе щось говорять. Впродовж всієї такої багаторічної діяльності будь-якої організації, товариства є різні етапи. От, власне, можна сказати зараз, на якому етапі там успішно так знаходиться зараз товариство і, можливо, чим можна його підсилити? Значить, ну, я думаю, що досить успішно. Взагалі, от, виділяють 5 етапів і останній етап науково-творчості імені Шевченка, чи взагалі у всеукраїнському масштабі, це з 1989 року. І тоді
Романів, член Коран України, очолював його. Після того Олег Купчинський очолював, зараз академік очолює Кушнір. І думаю, що воно розвивається тут рівномірно. У нас в Франківську було трошки так, спочатку був деякий таке піднесення, потім спад. Тепер, я думаю, з 2008 року знову піднесення. Перший наш осередок заснований вже за часів Незалежної України у 2000 році. Тобто він молодий, 18 років. Першими головами очільниками були професор Роман Єремійчук і Володика Софрон Мудрий. Ну, потім деякий час очолював Богдан Остафійчук, потім Качкан, Володимир Качкан, і тепер десь 2008 року я очолював. Ну, десь отаке. Думаю, що зараз ми одна з найуспішніших осередків НТШ в Україні, бо бачили і чули, що ми маємо свій статут окремо, свої маємо друковані видання. І я думаю, що десь, мабуть, ще десь за такої потуги, ну, Львів поза конкуренцією, там багато є. Свій десь... статут, перепрошую, дає можливість бути вільними, так, ніби автономія своя. Ні, ну, ми юридична особа, ми маємо якісь свої проекти, можемо їх реалізовувати, все, скажімо, він узгоджений з ЮОМ, бо ми одна організація, ну, ми їх шануємо, але ми маємо якісь свої думки, до нас прислухаються, ми якісь маємо свої ініціативи, тобто я думаю, що цілком розвиваємося належно. Я кажу, що десь отакі після Львівського, це наш Франківський, Тернопільський, десь такі найбільш потужні осередки. А взагалі є 18 осередків в Україні. Такі гарно працюють в Рівному осередок, в Дрогобичі, в Дніпрі, в Києві, ну десь так, там видатні особистості, але воно якось так, розумієте, як структуровано не дуже. Ну а в Черкасах, навіть в Коломиї такий, ну, осередок, він раніше був більш активний, зараз менш активний. Досить гарний в Косові осередок виявляється. У нас є отаких в нашій області є три осередки: Івано-Франківський, Косівський і Коломийський осередки. Ну, вони маленькі, звичайно, Коломийський і Косівський, але вони активні, вони також роблять якийсь такий свій внесок історично-культурні такі процеси в тих місцях, де вони дислоковані. Напевно, є якісь українські з'їзди, коли збираються всі най-най? Ну, кажу, що структура тут дуже відпрацьована. У нас є звітні збори. Це раніше була остання субота листопада, тепер перша субота грудня. Ми збираємося, підводимо підсумки. І є ще така березнева сесія, і в нас і пленарне засідання своє, а потім таке пленарне у Львові. Там також заслуховуються доповіді, різні відозви на такі, такі болючі точки, які є, і ті процеси, які проходять в нас, скажімо, там війна, мова і такі інші, і так далі, і тому подібне. Ми не байдужі, ми працюємо, ми діємо. Тож сьогодні 145-та річниця, можливо, хочете привітати своїх колег, так, які також у науковому товаристві? Дякую за нагадування. Значить, звичайно, усіх вітаю, бажаю здоров'я, гараздів, бажаю здобутків, щоб... Можна навіть звернутися, скажу, до глядачів, і думаю, що... Глядачів? Це отак треба дивитися. Добре, ну, і бажаю здобутків, розвою української науки, культури, українського духу на кінець. А це був професор, очільник Івано-Франківського осередку НТШ Василь Мойслишин. Ми дякуємо вам, що прийшли до нас зранку. І за кілька секунд будемо продовжувати «Карпатський ранок». Все, дякую. Все добре. Іро, а яка твоя улюблена дитяча пісенька? Дитяча пісенька? Ти не повіриш, я в дитинстві завжди співала Раїсу Кириченко пісню «Я козачка твоя». О, мені серйозно? Дуже подобалося. Та, дуже я просто сажу біля ялинки, одразу згадую ці дитячі вечори, коли вся сім'я збирається. У мене трішки більш дитячі асоціації, там «Я коза дереза», мені завжди мама співала. Ну, це мама співала. Я теж співала її, це була улюблена пісенька. А от моїй сестрі завжди співала «Я сестричка, я лисичка, я сестричка». Ніколи не могла зрозуміти, чому мені є козу дерезу, а є лисичку-сестричку. Але, знаєш, так от згадали про лисичок, і зараз наша наступна рубрика «Верти хвостики» Ілона Шевченко якраз дуже нагадує цю дитячу пісеньку, адже там якраз лисиця, якраз ключова героїня.
Цю тварину у казках часто описують як хитру та пихату, адже тільки вона змогла поласувати колобком. Думаю, ви вже здогадалися, що мова йде про лисиць. Але чому ж у цієї тварини така дивна репутація? Ходімо дізнаватися. Вже, мабуть, традиційне запитання, звідки у вас лисиця? Різні були випадки. От, як я вже казав, Мотя, лис, його з Херсона привезли. Були випадки, з Івано-Франківська привозили, тут місцеві деякі. От, та ж найстарша наша лисиця Аліса, якій вже більше 11 років, то вона місцева. Її звідси ще маленьким лисенятком перевезли до нас. От, так що привозять з різних кінців. А яка тривалість життя у лисиці? Ну, в природі лисиці живуть не так багато, як в неволі. От, в неволі вони можуть прожити до 18 років, ну, навіть 20 років. В природі, звичайно, в основному не доживають до такого віку, там в середньому десь 8-10 років, напевно. Що їсть лисиця? В природі лисиця в основному харчується мишовидними гризунами. От мишовидні гризуни це становлять приблизно 80% її раціону. От, ну, також можуть бути і зайці, птахи, комахами навіть, от, рослинною їжею може харчуватися. В нас в центрі реабілітації харчуються в основному курятина, риба, от, ну, різні теж. В основному це тваринні відходи. Які умови потрібно було створити для того, щоб лисиця змогла нормально жити у вас тут в центрі реабілітації? Ну, в першу чергу, звичайно, треба було створити вольєр. От, спочатку, тільки коли був створений центр реабілітації, клітка була, вольєр був невеликий, тісний, такий примітивний. Пізніше вже, от, коли почалася ця вся справа розвиватися, вольєри стали більш просторними, великими. От ви можете побачити, от вольєр складається вже з трьох секцій. От, для єнотовидних собак, для лисиць, от, для куниці було створено також. От, ну, також потрібні, от, зробили ми їм, і, як ви бачите, хатинки такі. І оскільки наші лисиці люблять сидіти на деревах, ми зробили для них такі спеціальні кошики у вигляді гнізд. І вони собі там люблять лежати, відпочивати на дереві, на гілках. Вони сидять на деревах? Так, наші лисиці особливі, от вони люблять сидіти на деревах. Чому у всіх казках, мультфільмах лисицю називають хитрою? Всі тварини, звичайно, мусять вдаватися до хитрощу, інакше вони не виживуть в дикій природі. Ну, лисиця в тому числі повинна вдаватися до різних хитрих трюків, щоб можна було зловити того зайця чи мишу. От, тому, звичайно, хитра. Чи є якісь хвороби, притаманні лисицям? На що вони хворіють часто? Основна, звичайно, хвороба, яка стосується лисиць, це сказ. От, лисиці є переносчиками сказу. От, це часто вони, зараз популяція лисиць досить висока в Україні. Вони можуть заходити в села і розносити от хворобу, переносити домашнім тваринам. От, звичайно, це небезпечно. От. А зараз все більше набирає популярності, люди люблять одомашнювати диких тварин. Що скажете з цього приводу? Ну, так, є така мода, чи як це сказати. Ну, але як я це сказав раніше, краще такого не робити, нехай краще тварина дика
живе в дикій природі. Те, що лисиця у казках – герой частий, це знають усі. А от те, що у стародавній Месопотамії ця тварина вважалася священною – факт маловідомий. Тож піклуйтеся про своїх вертихвостиків. Любіть їх, ну і, звичайно, любіть Суспільне. А наступний випуск вже традиційно у п'ятницю. На все добре! Ти знаєш, ми дивилися про лисицю, а сьогодні зранку я слухала українське радіо і слухала про свинок, про те, що наступний рік, 2019 рік свині, і те, що зараз стають популярними саме ці тваринки і маленькі міні-свинки. Тобто, хочеш завести собі таку на балконі? Ні, я не планую, але кажуть, що вони стають дуже популярними, люди купляють і застерігають те, щоб їх можна сплутати із там песиками, що зараз дуже... Так, виявляється, що є якісь міні-свинки, якщо чужий песик їсть сплутати твій ходок, то це значить, це свинка. Та я думаю, що вони дуже дорогі, що навпаки, знаєш, шахрай, ну, одним словом, не знаю. Це дуже-дуже так цікаво. Треба бути уважними і та, щоб не маленька свинка, з маленької свинки не виросла велика. Не перегодовуйте свинок. А зараз у нас новини від Андрія Паньківа. Студія Андрій Панків, вітаю вас. Досягти автентичного вигляду вежі з годинником на готелі «Дністер» не вдалося. Про це вчора розповів начальник міського відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак. Відбудовану вежу «Бельведер» з трьома годинниками відкрили на даху готелю «Дністер» в середу 19 грудня. Будівля є історичною пам'яткою, а вежа прикрашала готель впродовж 20 століття, поки її не зруйнував вогонь. Докладніше в сюжеті Ольги Клим. Франківка Богдана Моклович каже, що вражена відбудованою вежею з годинником. Красиво, дуже гарно. Молодці, що зробили. Я вже прочитала, що означає все це, що він означає. Тож було проспект, який дали. Так що дуже гарно. Ігор Шибунчак говорить, що поки що цей годинник йому не до вподоби. Це історична архітектура. І я знаю, хіба треба було її змінювати, міняти. Може було така от відновити просто. Вежу прикрашають три кулі, вкриті сусальним золотом, а щогодини з неї лунає музика, розповідає автор дизайну годинників та керівниця фірми-власниці готелю «Дністер» Маргарита Бойко. В сам символізм ми заклали сакральне значення в циферблати. Стрілки годинника символізують гармонію природи, яку Господь Бог створив на четвертий день. Щогодини гратиме мелодія. За базову мелодію ми взяли твір Тараса Петрененка «Україно, Україно». До новорічних та різдвяних свят в нас гратиме, звичайно, знана на увесь світ мелодія відомого композитора, патріота Миколи Леонтовича «Щедрик, Щедрик», а також «У лісі, лісі темному». Начальник відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак каже, що досягти історичного вигляду готелю та самої вежі не вдалося. Станом на сьогодні власник об'єкту надбудував два поверхи, змінив конфігурацію даху, змінив конфігурацію вежі. Тобто це не є форма автентичної втраченої вежі, до речі, втраченої за момент власності вже набуту цим власником. От. Тобто зараз ми маємо об'єкт, про який сказати, що це є відновлений об'єкт, пам'ятка архітектури, колишній комплекс з Австрії, будований Австрія, ми не можемо сказати. Це є видозмінений, доволі суб'єктивно видозмінений об'єкт. Повпливати на будівництво і реконструкцію готелю у відділі намагались, говорить Володимир Ідак. Нами був складений відповідний припис. Коли ми виявили, що вже бачимо, що починаються доволі такі радикальні втручання в конструктив даху.
і був складений відповідний припис, надісланий по місцю проживання, яке було вказано власником об'єкту в декларації про початок будівництва, чи дозвіл, там є такий документ, звідти нам вернулося в такий, де проживаєте. Ми тоді насправили ще один адрес, де гіпотетично ми допускали про те, що власник може працювати там, тобто по місцю роботи. Нам відповіли, що такого тут не працює, і все. Архітектор Микола Василенюк з 2016 року займався проектом реконструкції готелю. Відновлення вежі вважає правильним рішенням. Основна робота – це була реставрація фасадів, ну і частково реставрація і пристосування приміщень частинного першого поверху будинку під, ну, будемо так сказати, сучасні вимоги даного закладу, як згідно його функції, як готель. От. Ці роботи були, в першу чергу, схвалені замовником, значить, ну і, відповідно, були зроблені проєктні роботи. Далі, значить, роботи нами не виконувались. Роботи якісні, мови нема. І то, що підхід такий дуже ретельний забудівника, тобто замовника, теж це все, це треба тільки, як то кажуть, похлопати в долоні і вітати. Але мене чисто як фахівця, як архітектора, є такі моменти, які не влаштовують. І ну, навіть в тому плані пропорції от, тої надбудови. Нагадаю, минулого року власників готелю «Дністер» покарали за будівельні роботи без відповідних документів. Тоді ж замовнику видали припис про зупинення робіт, а також наклали штраф за будівництво на даху готелю. Щоб дізнатися, чи усунули усі порушення, ми надіслали запит до обласного управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Ольга Клим, Андрій Шустикевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Освітній простір для розвитку кіноіндустрії та мультимедія «Мультимедіа Лаб» відкриють сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 12:00 в інноваційному центрі «Промприлад Реновація». Докладніше про проект розповідає його керівник Василь Гошовський. В цьому просторі буде надана можливість всім охочим створювати якісний контент, якісний медіа-контент. Це свого роду навчальна лабораторія, яка буде в тому числі і для студентів місцевих відкрита, і для фрілансерів, для журналістів. Тобто там буде все для того, щоб навчитися робити якісний контент, для того, щоб його створювати, буде студія і інше професійне обладнання, якого немає в Західній Україні в відкритому доступі для охочих, особливо для стартапів. Ну і сьогодні в Івано-Франківську відбудеться відкриття клубу кар'єрного зростання для жінок. Це програма професійного розвитку та менторства, яку розробила Ранія Андерсон, провідна експертка з кар'єрного розвитку жінок-підприємців у країнах, що розвиваються. Відкриття клубу відбудеться в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку», який діє при обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка за адресою Незалежності, 46. Початок о 18 годині. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Надалі дивіться програму «Карпатський ранок». Наступний випуск новин вийде вже о 13:30. Хай щастить! Зараз будемо говорити про здоров'я, а саме про профілактику серцево-судинних захворювань. І взимку, так, і з нашою лікаркою, це Лариса Панчук, лікар-кардіолог Івано-Франківської міської поліклініки номер 4. Добрий ранок. Доброго ранку. Шведські фахівці досліджували медичні дані понад 27 тисяч людей і встановили, що осіб від 50 до 90 років при температурах нижче нуля за Цельсієм на 10% підвищується ризик серцевого нападу. Чи справді за холодної погоди і низьких температур зростають такі ризики? Так, ризики зростають, якщо це вже дійсно йде переохолодження і людина перебуває на холоді, і вона вже починає відчувати холод, це воно ще не є, але коли вона вже починає відчувати біль, і вона бачить, що йде дискомфорт, може бути серцевий напад. Тому що при будь-якому переохолодженні йде спазм судин. Як правило, спочатку йде спазм периферійних судин, і тому ми кажемо, що треба мати зручне взуття, треба мати зручні рукавички, навіть краще варяжки, щоб
Такі теплі були. Для того, щоб ми могли рухати пальцями ніг, пальцями рух, і щоб вони не були в стиснутому стані. Тому що спочатку йде реакція холоду на кінцівки, на ніс, там, де є менше жирових відкладень, а концентрація крові йде в внутрішніх органах, а потім йде перерозподіл тепла і починає реагувати серцево-судинна система. Особливо люди, які мають підвищений артеріальний тиск і перенесли вже інфаркт, інсульт, їм треба особливо ставитись до перебування на холоду і на холоді, і не зловживати довгими перебуваннями на холоді, тому що може бути напад. Прийнято думати, що серцево-судинні захворювання – це загрозливо для людей старшого віку. Власне, от навіть шведські дослідники перевіряють людей старше 50 років. Але я чула, що сунулася ця планка, тобто що потрібно бути уважними і людям середнього віку. Ну, вважається, що до 45 років потрібно такі стандартні обстеження робити раз в 5 років. Якщо вас нічого не турбує, то ви маєте до лікаря, можете звертатися раз в 5 років. Це для того, щоб зробити загальні аналізи, виміряти свою цукор крові, поміряти артеріальний тиск, виміряти обов'язково рівень холестерину, зробити такі чисто, як то кажуть, загальні обстеження. От це є входить і тепер предикцію сімейного лікаря. Тобто навіть по цих всіх стандартах два рази в рік ви маєте, якщо ви звертаєтесь до лікаря, то держава буде оплачувати два рази в рік там загальний аналіз крові. А вже після 45 років бажано звертатися раз в 3 роки. Тому, але якщо у вас є вже скарги, то зловживати і зволікати не потрібно. Тобто ви мусите обов'язково звернутися до лікаря. Якщо людині, яка перенесла так, якийсь інфаркт чи ще щось, то вона, в принципі, вже дбає за своє здоров'я. А якщо людина молода, вона ще думає, бачить якісь симптоми, так, але не до кінця їх може зрозуміти, розшифрувати, що може стати таким, знаєте, показником того, що варто звернутися і подумати за своє серце. Так? Розумієте, зараз дійсно молодь, вона стала і прогресивна, але разом з тим вона стала лінива. Хоча не можна сказати про всіх, тому що дійсно активізувалися от всі такі спортивні в нас клуби, і дійсно нам потрібно хоча б півгодини, як то кажуть, в день бажано так. Дійсно, ходьба. І хоча б 15 хвилин ми маємо займатися зарядкою. Навіть ця давня колись називала нас руханка. Це була дійсно зарядка. Діти вийшли в школі на подвір'я, ще я пам'ятаю, нас всіх виводили на лінійку, і ми всі робили руханку. Якщо би це я вважаю, що це обов'язково потрібно відновити в школах. Має бути ходьба. Ідеально це 3 кілометри в день ви маєте ходити пішки. Кажуть, 8 тисяч кроків, 10 тисяч. 8 тисяч. Навіть якщо вам дозволяє можливість і ви не спішите на роботу, 8 кілометрів в день – це ідеально для здорової людини. От воно можна замінити навіть заняттям спорту. Крім того, зараз дітей треба забирати від планшеток, від мобільних. Вони просто, їм осанка і постава їхня змінюється. Тому теж дітей треба давати на спортивні секції. Дійсно, помолоділи інфаркти. От помолоділи інфаркти, в мене саме такий в нас був випадок, 21 рік. Ого. Був інфаркт, молода дівчина, у неї, правда, був вже цукровий діабет. Угу. Потім був мужчина 27 років, мужчина в мене 33 роки. При тому, що одна категорія дійсно є вже хронічні захворювання з дитинства, це от цукровий діабет, проблеми обмін речовин, але є і дійсно, от людина стався інфаркт на здорових судинах, зробили коронарографію здорових судин. Яка перенавантаження, стрес, що це? Яка причина? Як правило, це є психологічне перенавантаження, це є стресові ситуації, і це те, що ми не вміємо розподіляти свій час роботи і свій час відпочинку. Тобто, якщо ми маємо спати хоча б 6 годин в день, це так гарного сну, то ми маємо спати 6 годин в день. Якщо ви вже лягаєте спати і ви крутитесь годину, це вже ненормально. Саме ідеально це ви лягли на подушку і зразу заснули. Тобто ви входите в глибокий сон, мозок відключається, і
тоді організм дійсно відпочиває. А які ще методи профілактики, окрім здорового руху і здорового сну? Перший – це є відмова від паління. Особливо люди, які вже перенесли інфаркт або мають проблему з тиском, це перша умова – це кинути палити. Тому що під дією сигарет, мало того, судини вже спровоковані. Ми куримо і теж обкрадаємо свої судини, забираємо в них кисень. Іде спазм судин, порушується кровообіг, і ми далі діємо на серце точно тим самим методом, за рахунок чого ми стався нам інфаркт. Друга умова – це якщо ви маєте вже підвищений тиск, ви маєте контролювати свій тиск. І, як правило, навіть зараз у молодих дуже часто є вже в дітей, в підлітків тиск піднімається 140-150 на 90. Тому, якщо вже такі проблеми є, ви маєте вдома придбати тонометр. Міряти тиск – це не проблема. Всі бабусі в 90 років чудово міряють собі артеріальний тиск, тому для молоді це буде взагалі не проблема. Є зараз хороші тонометри, автоматичні, тонометр-автомат, але головне, щоб манжетка була на передпліччі і щоб на руках, на руці не було ніякого одягу. От ви поміряли тиск. Ідеальному. Донедавна американці казали, американські дослідження, що має бути тиск 120 на 80, це є ідеально нормальний тиск. Допускається зараз до 130 на 80. Ну, це для здорової, до людини, так? Для здорової людини. І якщо для дітей людина, це трошки забагато? Для дітей це забагато. Для дітей, в залежності від віку, тиск має бути менше, як 100 на 60. Тобто він не має підніматися, а вже далі, якщо дитина стає вже підлітком, а особливо, як вона вже виросла, то для неї 120 на 80 теж може бути нормальний тиск, коли вона не відчуває ніякого дискомфорту. Тобто ні головного болю, ні головокружіння, ні запаморочення. Це для неї нормальний тиск. Я так розумію, найбільша загроза все-таки в людей з підвищеним тиском, тому що моя мама завжди каже, що понижений – це як? Гіпотоніки. Вона каже, гіпотоніки живуть довго, але нещасні. Але гіпотоніки мають зважати на свою генетику. Тому що, як правило, всі гіпотоніки, ну, процентів 60 – це точно. Якщо в них тато, мама, бабусь, дідусь, були гіпертоніками і мали підвищений тиск, або мали серцево-судинні захворювання, тобто перенесли інфаркт, інсульт, вони стають гіпертоніками. І гіпотоніків дуже, от до них треба такий особливий підхід, тому що коли приходить до мене людина на прийом і каже, мене 120 на 80, а мені так погано, таке враження, що я вмираю. І кажу, а який ваш робочий тиск? Вона каже, ну 90 на 60. Ну, тобто для неї вже 120, це так, як для гіпертоніка 180. Ну, є своя межа, межа. Так, і тому це теж треба було зважати. От в мене навіть бабусі пацієнтки були, які для них вже 120, це була катастрофа. От в неї має бути тиск 90 на 60, їй тоді комфортно. Хоча я завжди кажу, з віком ви все ж таки стараєтеся адаптувати свій організм до більшого тиску. Тому що з віком судини теж втрачають свою еластичність. І на фоні низького тиску може бути ішемічний інсульт. От, власне, тиск – це перший сигнал про те, що щось не так із цією сферою. Щось не так з організмом. Крім того, ще один з методів профілактики – це маса тіла і харчування. Ми маємо слідкувати за тим, щоб ідеальна вага має бути – це ваш ріст мінус 100. Тобто це є ідеальна вага. Японці кажуть, що намість ще краще мінус 10, тобто якщо у вас є мінус 100 і ще мінус 10, це взагалі ідеальна вага. А японці говорять, що має бути ріст мінус 100 і мінус 20. Тобто, тому коли ми бачимо японців або китайців, хоча зараз, коли побудували всі Макдональдсів, то вже і китайців ви так теж не знайдете з такою вагою. Але, як правило, я, от, коли за кордоном ви бачите групу японців, ви не можете розрізнити, кому 20, кому 40, так, кому 40, кому 60. Тому що вони всі худенькі, вони всі маленькі, і практично всі вони от без надлишкової маси тіла. На кожних 10 кілограм йде підвищення тиску 10 мм тут на стопчик. От. Якщо ви скидаєте 10 кілограм, ви вже робите профілактику серцево-судинних захворювань. Крім того, з віком підвищення маси впливає на суглоби. І чому от всі артрози,
як правило, вони йдуть тому, що фізика. Ми даємо вагу і зношуються суглоби. А що ще впливає на підвищення тиску? Це зашлакованість організму? Так, на дуже великий вплив на підвищення тиску має вживання солі, вживання жирної, жареної їжі. Особливо сіль має бути виключена. Як правило, краще має бути 5 грам солі в день, і їжу краще досолювати на столі. Тому тоді, коли ви досолюєте вже їжу в процесі варки, більше йде солі, і ви не можете проконтролювати, скільки солі ви з'їли. Але коли ви не варите несолону їжу, ви відміряли собі 5 грам солі, це така рівна ложечка чайна, і ви досолюєте. І ви побачите, що ви навіть ту сіль, яку ви відклали, ви її не будете їсти. Крім того, вживання мучних продуктів, солодощів, теж воно все впливає і на вагу, і на здоровий спосіб життя. Ну, я ж не кажу вже прямо все відмовити. Знаєте, ми так думаємо, все, лікар сказав, нічого не їсти. Але якщо ми їмо в міру, і якщо ми їмо 4-5 разів в день, тобто малими порціями, і не зловживаємо, то однозначно ми будемо не зловживати їдою, і ми не будемо набирати вагу. Але дуже важливо має значення все ж таки з віком. Обмін речовин сповільнюється. І деколи дійсно ми там кажемо, ну що не роблю на воду, подивлюся на їду, подивлюся, я вже масу, вже масу набрав. Воно і так, і не так. Ну, якщо ви бачите, що ви вже дійсно почали безпричинно набирати вагу, то треба звернутися до лікаря, тому що тут іде, може бути порушення обміну речовин, звернути треба на щитовидку, дуже часто при пониженні функції щитовидної залози теж починається набір ваги. Крім того, при обмін речовин і деякі аутоімунні захворювання теж можуть давати набір маси тіла. Тому тут, але якщо ви бачите, що ви все ж таки дотримуєтеся і робите зарядку, і не зловживаєте їдою, і ви не худаєте, обов'язково зверніться до лікаря. Але я все кажу, знаєте, така в мене любима є вислів для моїх пацієнтів, що може воно трошки так зараз виглядає грубо, що в Освінцимі толстих не було. Воно дійсно так. І там теж були хворі люди, просто вони не їли. Вони не їли і працювали. Ну, я не бажаю вам потрапити в такі умови життя, але просто воно дійсно є. Чим ви менше їсте, тим ви це, напевно, коли люди кажуть, що я не можу схуднути, так? Я, знаєте, що ще кажу своїм пацієнтам? Ви беріть зошит, от давайте так, ми зустрінемось через місяць, ви берете зошит і пишете, от ви пишете, що ви їсте. Просто сідаєте їсти і пишіть, що ви їсте і скільки ви їсте. Як правило, ніхто це не робив, що мені. Ніхто звичка страшна сила, насправді. Ніхто мені цей зошит не приніс. Мій чоловік каже, ти сама цей зошит заведи. Я кажу, я згідна з тобою. Але воно так є. Ще один, знаєте, один з методів для контролювання, напевно, те, що ви їсте і скільки ви їсте, теж дуже такий дієвий. Ми маємо їсти те, що нам вміщується в ладоні. Тобто ваша... В одну ладонь чи дві? Ну, це вже теж для чоловіків, напевно, дві. Бо як ми їм скажемо, з'їжте то, що ви їсте, то... Хоча, ви знаєте, колись римські легіонери при, як то кажуть, жмені зерна і літр молока, вони робили, перемагали, завойовували весь світ. А коли вже почали їсти багато, жирувати, то втратили владу. Тобто теж має значення. Дисципліна. І дійсно, колись косар, як ішов косити, що він брав? Сало, хліб, сіре. Сало, хліб і літру молока. І косив цілий день. І він не хотів їсти. У нас теж зараз такий, знаєте, кажуть, от ідуть у нас свята. Ну, от запитайте, от зараз піст. Ну, хто пост? Дуже мало людей знає, треба. Насправді. А дуже важливо також при профілактиці цих захворювань і вітаміни. Я знаю, що дуже часто прописують навіть там кардіологи якісь вітаміни, якщо якісь там болі або симптоми, якісь не такі, так, людина молода. Так, розумієте, вітаміни теж мають свою, відіграють свою роль. І я завжди люблю пацієнтам теж давати, от особливо в зимовий період, саме кращі вітаміни. Це є така вітамінна бомбочка, от, як, або
Одні кажуть вітамінна бомбочка, лікарі кажуть калієва бомбочка, тому що тут дійсно міститься весь спектр вітамінів, мікроелементів. От ви берете в рівних кількостях по 100 грам чи по 200 грам курага, ізюм, інжир, чорнослив, горіхи, один або два лимони, якщо ви 100 грам берете, то ви берете один лимон, якщо 200 грам, то ви два лимони. Лимон обов'язково ошпарте кип'ятком, це все перемололи, додали 200 грам меду, перемішали і в холодильник. І от по одній столовій злості зранку ідеальні вітаміни для зими. Думаю, що на цьому будемо завершувати, на тих смачних вітамінах. Знаєте, не всі вітаміни добрі в аптеці, можна просто купити курагу і її з'їсти. Дуже добре ще омега. От не забувайте про омегу, це полінасичені жирні кислоти, які чудово впливають на судини, є профілактикою від підвищеного холестерину, але теж воно дає свій вплив на організм. Отож, про профілактику серцево-судинних захворювань ми говорили з нашою гостею. Це Лариса Панчук, лікар-кардіолог Івано-Франківської міської поліклініки номер 4. А зараз за кілька секунд повертаємося у студію. Залишайтеся із нами. А ми повернулися у студію. Нагадаємо, це Карпатський ранок, і сьогодні п'ятниця, і п'ятниця – це той день, коли хочеться кудись піти і розважитися. І куди ж саме можна сьогодні піти, зараз дізнаємося, а саме о 15.00 в Івано-Франківській обласній універсальній бібліотеці імені Івана Франка в рамках співпраці з Івано-Франківським державним центром науково-технічної творчості учнівської молоді відбудеться виставка-конкурс саморобних новорічних ялинок «Техноялинка». Ми всіх бажаючих, пишуть організатори, тож якщо вам цікаві якісь альтернативні види ялинок, то приходьте у бібліотеку. А от о 18-й годині вже чекає нова подія, а саме ви можете зустрітися з автором книги «Бурштин» Василем Тибелем, що відбудеться ця подія у книгарні. Є модератор Володимир Єшкалєв, тож багато цікавого можна буде дізнатися. Також сьогодні відкриють мультимедіа «Ла-Еле» – освітній простор для розвитку кіноіндустрії та мультимедіа. Медіа. Подія відбудеться сьогодні у п'ятницю в інноваційному центрі про прилад реновація на вулиці Сахарова. Підбиватимуть сьогодні підсумки, власне, в спортивному світі, а саме в актовій залі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання відбудеться урочиста церемонія підведення підсумків спортивного року в місті Івано-Франківську. А також сьогодні Сергій Дудка запрошує на відкриття персональної виставки «Кераміки. Яйце зі шпинатом». Така цікава назва цієї виставки. Івано-Франківськ, перша сімейна ресторація Малярових, 15.00. Я собі не можу уявити, що це за кераміка під назвою «Яйце зі шпинатом». Я щось думаю зразу про Фаберже, але, знаєш, у мене яйце зі шпинатом інтригуюче, можливо, так, дуже інтригуюче, аж захотілося прийти. Наступна подія – це «Жінки за кермом. Автоперегони з фігурного водіння». Ось так. Моя улюблена подія на цих вихідних. Так? Звісно, «Жінки за кермом». Напевне. А я нагадаю, що вона відбудеться о 9 ранку, і на пробні заїзди уже стартуватимуть о 10 годині. Це завтра у суботу, тож ви можете приготуватися і попередньо зареєструватися, як просять організатори. А відбудеться це на парковці біля епіцентру. Так, зустріч жінок за кермом, де ми повчимося чи похвалимося, як круто вміємо їздити, отримаємо за це гарні подарунки, поспілкуємося та будемо і надалі підтримувати одна одну. Так пишуть організатори про цю подію. Багато-багато різних подій, а ще завтра запрошують провести такий день кіномистецький. Багато-багато фільмів знімається саме українського виробництва, що тішить якість їхня. Ну, десь хочеться кращого, десь буває дуже веселі фільми. Я знаю, я думаю, що це справедливо. А завтра запрошують відвідати, власне, таку кінопрем'єру «11 дітей з Моршина». Я не знаю, ну це дуже смішно звучить, знаєш, «11 друзів Оушена», а-ля ремейк український. Цікаво, що саме Моршин став героєм цього фільму. Так, і саме завтра о 15-й годині можна буде зустрітися з акторами цього фільму. Це Оленою Лавренюк, Ксенією Ждановою, Олександром Піскуновим. А також опісля буде спілкування з пресою, з людьми, які прийдуть, фото, автограф-сесія відбудеться також, якщо ви вже фанат цієї стрічки. І о 17-й годині буде допрем'єрний показ, а саме в кінотеатрі «Космос» можна завітати і саме потрапити
потрапити на цю подію. До речі, якщо ми згадали про кіно, то 23-24 грудня у Верховині, так? Відбудеться Дні українського кіно, і де також можна буде побачити нові стрічки українські. Ну, якщо не мали можливості побачити досі, живете в горах, то приходьте на Дні українського кіно. А от сьогодні... Ми з Софією, я не знаю, ми з Софією постійно як то, під враженнями ще від стрічки «Шалене весілля». Скажене весілля. Скажене весілля. Настільки вона захоплююча. Це з тих хороших стрічок, коли ти дивишся і думаєш, все таки класно, класно, такий гарний український гумор, який дуже і дуже подобається. І здається, що зрозуміли він тільки українцями, бо я собі уявила, ну, весь зал реготав, а я собі уявила, якби ще був у залі хтось, хто не розуміє нашого менталітету, традиції українського весілля, жартів ведучих, про які ми весь час згадуємо на цих весіллях, то, напевно, йому було важко. Думаю, що 11 дітей зморшено – це те щось із того, знаєш, типу, що, ну, напевно, буде зрозуміло для нас, особливо для містян, адже Моршин дуже-дуже близько. Так, ті, хто були у Моршині і знають, наскільки він великий, які там люди, готелі, то йому буде цікаво подивитися цей фільм. А ми прощаємося із вами. Нагадаємо, сьогодні п'ятниця, 21 грудня, у студії Ірина Карзуб та Софія Шеметуха. На все добре. Прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок.